Повагу до військової професії необхідно підтримувати, впевнені представники обласної ради. Саме тому чиновники вирішили допомогти дітям учасників АТО здобути освіту у Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна. Протягом місяця діти учасників бойових дій проходили конкурсний відбір, у результаті якого було обрано четвірку найкращих претендентів на навчання. Ми провели певну організаційну роботу для того, щоб ці хлопці стали ліцеїстами найвпливовішого чи найпрестижнішого військового навчального закладу. Можновладці наголошують, змогу навчатися військовій справі отримали кращі з кращих. Усього за місце у одному з найпрестижніших навчальних закладів країни змагалися 30 школярів. Ці хлопці гідні навчання в цьому ліцеї, в них дуже висока мотивація, в них дуже високі досягнення в навчанні, в них дуже висока фізична підготовка. Я впевнений, що це все стане в нагоді не тільки при навчанні, але й після закінчення ліцею. Урочисте привітання переможців відбулося у стінах обласного військового комісаріату. У ньому взяли участь держслужбовці, військові та рідні юнаків. Представники обласної ради вручили майбутнім ліцеїстам подарунки та подякували за обраний шлях у житті. Військовослужбовці, у свою чергу, додали, армійська дисципліна обов'язково піде хлопцям на користь та допоможе загартувати характер. Додатково діти будуть виходити на полігони, вчитись військовій справі. Взагалі це дуже цікаво. Для мальчиків це дуже цікаво. Діти фізично розвиті, розумово, будемо говорити, дуже на належному рівні підготовлені. Тому нам там за ним стидно, будемо говорити, так не буде. Свою гордість за синів висловили також батьки юнаків. Вважаю сина за його рішення. На сегодняшний день в Одесском городском центре занятости состоит на учете 1231 безработный. Почти 90% из них служащие. 77% соискателей имеют высшее образование. В банке вакансий учреждения на сегодняшний день 1307 рабочих мест. Средняя зарплата, которую предлагают работодатели, 3625 гривен, сообщили в центре. Наиболее востребована работа, связанная со сферой обслуживания, а также в области IT-технологий, финансов, менеджмента. Люди приходят, и если не потеряли работу по тем или иным причинам, мы стараемся найти сразу же им работу. Мы меняем концепцию работы центра и говорим о том, что мы приходим не становиться на учет, не получать пособие, это в последнем случае, а приходить и искать здесь работу. Работу разную, и если в данный момент, даже если по специальности или по профессии, или по образованию, они подходят та или иная работа, то мы готовы направить на профобучение. Сегодня центр занятости может предложить 1307 вакансий. Те, кто готов изменить профессию и научиться чему-то новому, могут пройти обучение. То есть это еще 28 специальностей разного направления, начиная от повара, парикмахера, менеджера, бухгалтера с 1С, и все рабочие профессии и так далее. То есть вы можете дальше переобучиться и пойти работать по тем профессиям, которые сейчас есть на рынке труда. Согласно социологическим исследованиям, ради поисков нового места работы в пределах страны наиболее охотно переезжают переселенцы из восточных областей Украины. Одесса приняла около 20 тысяч переселенцев. Однако за весь 2016 год услугами городского центра занятости воспользовались всего 219 вынужденно перемещенных лиц, сообщили в учреждении. 62 из них были трудоустроены, 19 прошли профобучение. Динамика переселенцев внутренне перемещенных лиц уменьшилась. Если мы говорим за 2015 год, то у нас там пришли, обратились и воспользовались услугами городского центра занятости, то было 400 человек, в 2016 это уже меньше, в половину 200 человек. А если говорить о сегодняшнем дне, то на учете стоит 48 человек. С начала года 68 было, 3 трудоустроены, пошли на обучение, и пока такая статистика.
В основном переселенцы ищут работу именно в Одессе, отметил специалист. Вы же знаете, ситуация 2014-2015 года уже показала нашумевшая тема по Одесскому региону, когда у нас было самое большое количество внутреннепремещенных лиц, в том числе инвалидов, которые действительно не хотели переезжать с городской местности в сельскую местность или в другой регион Одесской области, хотя там были предоставлены и жилье, и место работы и тому подобное. Такого большого желания, чтобы люди, например, с городской местности уехали в область, такого, конечно, нет. В центре занятости на учете состоят и люди с ограниченными физическими возможностями. На сегодняшний день таковых здесь 48 человек. 8 инвалидов в этом году были трудоустроены. Роман Гайкевич – нечастий гість бібліотеці, а якщо й приходить, то лише для того, щоб посидіти за комп'ютером. Півмільйона книг, що припадають пилом в книгосховищі, його не хвилюють. Все, що треба, можна знайти в нетрях всесвітньої павутини. Інтернет. В інтернеті? Так, да, інтернет. А паперові книги береш? Зараз ні. Нема часу читати. Тільки в інтернеті? Так, да, чисто в інтернет почитав, що мені треба, пішов. Ще 10 років тому в бібліотеках збиралися сотні школярів та студентів. Тут вони готувалися до занять та іспитів. Бігли на випередки, аби отримати необхідну книгу. Нині ж цього не побачиш. Приходять нові часи, коли у нас є багато техніки. І ось вже зараз, в сучасні дні, читачі у нас сучасні стали. Вони користуються у нас найбільше молодь і люди пенсійного віку досить часто приходять на інтернет-місця. Кількість читачів зменшується. Бібліотека зараз, як кажуть, трошки не в моді для стариків, не знаю, як молодь, а достатньо своєї літератури, як кажуть, в запасі. Крім того, нашої інформації, як кажуть, багато телебачень, інтернет і все таке інше. Друковані видання зараз не дуже дешеві, і часом буває, от в інтернеті знайду книжку, скачаю і читаю. Зараз такий час, що немає коли читати книги, всі зайняті роботою. А ви в бібліотеку ходите? Ні. Незмінною та відданою читачкою книг залишилась пані Інна. Поміж електронних книг та гаджетів надає перевагу справжнім паперовим фоліантам. І своїх дітей змалечку привчає до справжньої книги. Коли береш, відкриваєш книгу, відчуваєш оцей навіть запах, коли відкриваєш книгу, гортаєш сторінки, листки і читаєш, то працює уява. Я чомусь, я рахую, для мене, мені подобається. Щоб повернути людей в бібліотеку, керівництво читальні вирішило повернутися обличчям до людей. Тут тобі і комп'ютерні курси, і зустрічі з письменниками, і шахові турніри. А ще цьогоріч планують відремонтувати 40-річний фасад, а в ідеалі – обладнати заклад для людей з особливими потребами. Для того, щоб обслуговувати таких людей, необхідно зробити ліфт, який би їх піднімав з першого поверху на другий, третій і на четвертий. От. Стосовно ліфту, зараз ще визначаються проєктанти про те, який він має бути. Чи він має бути внутрішній, чи він має бути зовнішній. З обласного бюджету виділено 1 150 000 гривень для проведення реконструкції. Але на сьогоднішній день ще не виготовлена документація. Тільки оцих грошей не вистачить, аби зробити все заплановане. Тож будуть робити по черзі, на що грошей вистачить. Інеса Пославська, Роман Мальничук. Новини Рівного. Вишукані сукні, елегантні костюми. Так, місцевий бомонд зібрався тут, у Тернопільському театрі, на головній події міста – Віденському балу. Серед гостей заходу і ця чудова пара. Зізнаються, що на такому заході вперше, та діляться своїми враженнями. Все гарно починається, вже від лунав полонез. Ну, купа вражень, я думаю, що ще багато нас цікавого сьогодні чекає. Чекаємо важливий танець самбальс. Тобто, я очікую, що я нарешті побачу, як саме танцюється вальс. Загалом бал відвідало близько 500 людей. Основною вимогою для гостей був дрес-код. Для жінок довга вечірня сукня, для чоловіків смокінг або костюм. Відкривали бал традиційно – полонезом, який виконували кращі танцювальні колективи міста.
Також шанувальників прекрасного весь вечір розважали оркестровою музикою, оперними композиціями та різними танцювальними номерами. А для охочих навчитися танцювати вальс провели майстер-клас. Відтак усі гості цього дійства мали можливість не лише побачити прекрасні танцювальні номери, а й повчитися вальсу у професіоналів. Але головне завдання, задля якого організували дійство – благодійність. Окрім розважальної програми, відбувся і благодійний аукціон. Адже захід мав не стільки культурну місію, скільки благодійну, зазначає організатор дійства Маріана Балабан. Для чого ми проводимо такі бали? В першу чергу це для благодійності. Минулому році ми збирали солдатам набрані жилети. В цьому році ми вирішили, що нашому Петриківському геріатричному пансіонату не вистачає грошей, ну буквально на посуду, на ложки, вилки, в них нічого абсолютно немає. Ми вирішили станію, що цього року ми будемо допомагати людям, які по тих чи інших причинах все-таки змушені доживати вік, в трущобах, в нетрях. Хоч трішки, але якимось косметичним ремонтом ми їм допоможемо. За словами організаторів, загалом під час аукціону зібрали більше 30 тисяч гривень. Він ніколи не боявся труднощів, був чутливою людиною з хорошою фізичною підготовкою та духом патріотизму. Йому було 37. Леонід Дергач загинув 1 лютого при виконанні бойового завдання у районі міста Авдіївка Донецької області. У суботу, 4 лютого, з героєм попрощались чернівчани у холі Юності Буковини. Буковина у жалобі. У суботу, 4 лютого, сотні людей вишикувались чергою до входу Юності Буковини. З Леонідом Дергачем прийшли попрощатися друзі, родичі, побратими, студенти та навіть ті, хто його не знав. Аби востаннє сказати дякую герою, який мужньо захищав східні рубежі нашої держави. Старшина запасу 6-ї хвилі мобілізації Ігор Шевченко з Леонідом Дергачем був з перших днів служби. Побратим загиблого розповідає, він був спокійним, розваженим, розумним командиром, ніколи не робив поспішних дій. Перед тим, як прийняти якусь дію, він завжди це обдумував, і це виходило моментально, швидко, блискавично. Він дав нас ганяв, ми відпрацьовували це, але того стоїло. Це наше життя. Він казав, наша задача – це виконати бойову задачу і зберегти життя. Він каже, я вас всіх доведу, щоб кожен прийшов додому, щоб мені не було стидно перед батьками. Навіть в відпуск, коли уїжджали, говорить, і повернулися обратно, навіть по радіоперехвату. Сєфорському, говорит, вернулся, говорит, академик с адвокатом с отпуска вернулся, сейчас начнется опять, говорит, ну, боялись его, потому что он был справедливый, очень сильно боялись, потому что знали реально, ну, эта позиция защищена и не могут, по-другому никак не будет, ну. Леонід Дергач був кандидатом юридичних наук. До війни викладав на кафедрі правосуддя у Чернівецькому університеті. Студенти та колеги розповідають, він був людиною слова. До нього завжди можна було звернутися за порадою. Де Леонід Дергач був, то був завжди осередок щирості, заповзятості, веселості, сміху з одного боку. З іншого боку, це серйозна людина, яка мала вже досвід практичної роботи. І цими знаннями він завжди ділився радо студентами, вони його надзвичайно поважали, цінували, шанували. Леонід Валентинович викладав у мене кримінальний процес. Дуже жаль, дуже світла, позитивна людина. Жаль, що цвіт нації і перспективні, позитивні люди уходять з нашого життя. Позивний академік, так його називали на передовій. Пройшов службу у зоні АТО, служив у 72-й окремій механізованій бригаді командиром роти. Загинув герой під час ворожих обстрілів російських військ 1 лютого у межах міста Авдіївка. Побратими бійця розповідають, після війни Леонід планував зайнятися політикою. Такі люди в політиці потрібні. Це людина, яка говорила правду, не дивлячись на погони і зірки. У нього були суперечки далі з командуванням, але суперечки були обдумані, виважені і вірні. На жаль, як кажуть, Бог забирає нам, мабуть, найкраще. Прощались чернівчани з Леонідом Дергачем навколішках. Сьогодні близько 1-ї години дня бійця поховали у його рідному селі Зарожани. У Леоніда залишилось двоє неповнолітніх синів. Українська
Таке небо у безпеці, незважаючи на складні метеоумови та навіть у нічний час, прикарпатські авіатори постійно вдосконалюють свою майстерність. Один за одним із військового аеродрому у небо злітають винищувачі. Пілоти відпрацьовують курс бойової підготовки на літаках «Міг-29» та навчально-бойових «Міг-29УБ». Це один із основних типів наших винищувачів. Ви знаєте, що ще у нас є Су-27. Це маневрений винищувач. По своїм характеристикам, фактично, він відноситься до 4-го класу. Всі літаки на даний час проходять певну модернізацію, тобто вони вже модернізовані по деяким агрегатам, по радіолокаційному прицілу. Планові польоти тут тривають цілий рік. Відбуваються вони щотижня у дві зміни за участі всього льотного складу авіаційної бригади. Винищувачами керують як досвідчені пілоти, так і молоді випускники 2016 року. Щоправда, окремі завдання новачкам не довіряють. До прикладу, нічні маневри. Нічні польоти, вони більш психологічне навантаження несуть на льотний склад, тому що відрізняється видимістю, це вже можна спутати зорі з світловими орієнтирами, які знаходяться на землі. Тому польоти виконуються тільки по приладам, і виконання є більше психологічне навантаження на льотний склад. Але вночі готуються льотчики, вже які пройшли денну програму, тому більш досвідчені пілоти виконують польоти вночі. Весь комплекс бойових маневрувань, які пілоти винищувачів виконують у небі, є обов'язковим, щоб вміло вести повітряний бій. Тож усі пункти програми авіатори ретельно виконують, аби бути готовими захистити українське небо. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. З настанням лютих морозів у медиків додалося роботи. В опіковому відділенні Чернігівської обласної лікарні зараз перебуває 16 пацієнтів. Усі потрапили сюди через обмороження. Переважно це безхатченки, але є й такі хворі, які стали заручниками обставин. Зустрічаються і такі випадки, коли, наприклад, під час там снігових заносів чи під час низької температури, буває, що трапляються дорожньо-транспортні пригоди, буває, що відмовляє якась діюча частина в транспортному засобі, і самі водії, які рятують ситуацію своїми силами, там чи очікують якоїсь допомоги автодорожної, самі страждають на відмороження. Медики розповідають, що до лікарні переважно потрапляють пацієнти з ураженням кінцівок. Насамперед, це відмороження пальців на руках та ногах. Такі хворі проходять лікування у стаціонарі. В особливо тяжких випадках проводиться ампутація кінцівки. На даний момент часу у нас проведено було ампутації пальців і резекції стоп 8 чоловік. Зараз стан їх задовільний, високих ампутацій ми не проводили, тобто ампутації кінцівок в області гомілок, стегон. В цьому році, слава Богу, їх не було. Лікарі радять при переохолодженні зайти у тепле приміщення, по можливості випити гарячого чаю. А от чого не варто робити, то це обтиратися снігом. Або навпаки, занурювати кінцівки у дуже гарячу воду. З настанням холодів у Чернігові відкрилися стаціонарні пункти обігріву, які працюють цілодобово. Таких зараз у місті 14. У пункті обігріву при першій міській лікарні медичні працівники принесли з дому смаколики і пригощають усіх, хто звертається до них з переохолодженням. У нас є чай, мед, печення. В общем, якщо люди поступають з елементами, симптомами обмороження, якщо дивлячись, що це початкові стадії, то ми їх самі відігріваємо. А якщо вже бачимо, що там є або некроз, або ще щось, то вони всі їдуть до обласної лікарні. При сильних морозах лікарі радять вживати калорійну їжу та вітаміни, а також носити теплий одяг з натуральних тканин та сухе просторе взуття. Мистецький арсенал – регіональний вокальний конкурс, який традиційно проводить Слов'янська школа мистецтв. Його мета – знаходити і розповсюджувати українські пісні. Між тим, аби ці конкурси стали ще кориснішими, в журі запрошують гостей з інших міст. Цього разу судили конкурс не лише харків'яни, а й гості з Києва. Ми співпрацюємо дуже плотно зараз з преподавателями Харківської консерватури. В цьому році народний артист України Олег Олександрович Марцинківський
Вот. И интересно, что вот там в жюри человек, как бы произведение которого рекомендовано для обучения программы. То есть, получается, даже ну, в этом контексте, если посмотреть, тоже интересно получается. Народний артист України Олег Марцинківський в Слов'янську не вперше. Восени він давав концерт в музичній школі для військових і громадян. Тепер приїхав, аби побачити виступи дітей. Я дуже радий, що я зможу допомогти вибрати найталановитіших дітей, наше майбутнє співоцьке і мою заміну, і заміну наших, моїх колег-співаків, які вже більше займаються навчанням, більше займаються навчанням дітей в різних навчальних закладах. Я, наприклад, навчаю зараз дітей, і вже ну, не тільки дітей, вже юнаків і дівчат, навчаю в Інституті мистецтв Київського університету імені Бориса Гринченка. І це вже я багато років роблю. Я, знаєте, як співак – це моя робота, а навчати дітей – це моє хобі. Учасники конкурсу виступали в номінаціях «Народний», «Естрадний» та «Академічний вокал». Виконавці-переможці візьмуть участь в дитячо-юнацькому конкурсі фестивалі творчості «Усі ми діти твої, Україно». Діти із Слов'янська, з Донецької області, з Луганщини не один раз брали участь. Ми сьогодні, працюючи тут, хочемо підтримати обдарованих дітей і найкращі за рахунок нашої асоціації, за рахунок благодійних концертів, які проводить Олег Марцинківський, як голова журі, голова відбіркової комісії, як народний артист України, за рахунок наших коштів ці діти поїдуть і будуть брати участь у фіналі 11-го міжнародного фестивалю «Усі ми діти твої, Україна». Цій співпраці школа мистецтв безумовно радіє, адже подібні конкурси вони проводять часто, а співпраця з іншими містами і людьми – ще один бонус для учасників. Із планів, якщо є принципіальна договоренность у нас з інститутом Глієра київським, что сейчас ждем документального подтверждения, что они нас включат в свой план концертно-методичной допомоги. И тогда у нас будет еще и помимо всего, что мы запланировали сами себе, вот план мероприятий, который будет предлагать институт. Это будет обязательно концерт совершенно разных тематик, то есть от фортепиано классического, и плюс еще там и джазовые коллективы, и традиционные какие-то там камерные коллективы. Ну, то есть вот они будут приезжать давать концерт для жителей города. Ну, хотелось бы, чтобы это было там бесплатно или, может, там за какую-то символическую плату, там в 20-30 гривен. Вот, но это ну, уже музыканты такого уровня масштабного. Я живу в Украине. Вокальна група Слов'янської школи мистецтв під керівництвом Ірини Корецької. Діти виконали пісню співака і композитора Олега Марцинківського. Це ще один варіант співробітництва школи і співака. Не хотілося б, щоб в нашій Україні ввели воєнне положення. Жалко людей, тих ребят, які там все-таки за нас воюють. Ну, а если ведут наше правительство, значит, мы должны ну, подчиниться их решению. Но лично я против военного положения. Ну, я надеюсь, конечно, не будет никакого военного положения, потому что это все очень серьезно. Я верю в лучшее будущее, даже не хочу об этом думать. Нет, вводить его не надо, не стоит, потому что дальнейшее вот, обострение ситуации это только навредит и обществу, и государству. Меня это, конечно, не порадует, потому что я понимаю, что это большая опасность. И в первую очередь я хочу, чтобы мой муж, мой отец, мои близкие мужчины оставались рядом со мной в этот момент. Я, возможно, не знаю всех особенностей политических, которые будут действовать в этом режиме, но как человек, живущий в обществе, я скажу, что в данной ситуации я считаю это правильным. И я считаю, что в тот момент, когда в регионе страны идет война,
должно само собой вводиться военное положение, поскольку это, по крайней мере, будет обозначать четкие границы происходящего. К военному положению отрицательно отношусь. Военное положение тоже плохо. Война идет, это никому не нужно. Просто много людей погибает, много молодые, старые. Да, ну это если чем скоро заканчивается, чем лучше для народу и для страны. Понимаете, это никому не нужно, это война. Военное положение, в принципе, я что могу сказать? У нас много кто пошел за деньги воевать, именно за деньги. А так в основном, у меня, если честно, желания нету, потому что за наше правительство поставлять голову я не хочу. Если бы угрожало что-то моей семье, да пожалуйста, я пошел бы. А так нет у меня желания. Пока его можно не вводить, его лучше не вводить. Когда придется, тогда это уже будет война. Зачем нам война? Она как бы есть, но пока что еще, наверное, не на 100%. Как бы. Надо избегать военного положения. Конечно, это плохо, потому что, значит, дошли уже до того уровня, что когда применяются такие уже конкретные меры, такие сильные, да, не очень хорошо, конечно. Лучше бы его не было. Я военный по образованию и плохо я отношусь к военному положению. Это очень нехорошее дело. Я видел, что такое война, и страшнее, чем война, ничего нет на свете. И если есть хоть один шанс этого не делать, то это надо делать, этот шанс использовать. Лучше жить в мире, чтобы было все у нас хорошо. Конечно, меня огорчает нынешнее положение нашей страны в общем. Я не могу сказать, что я за или против, я очень огорчена. К сожалению, мы имеем то, что мы имеем, и... Хотелось бы, конечно, верить в лучшее и что-то изменить. Это ужасно, это приведет нашу страну все в больший тупик. Есть те действия, у которых нет обратного противодействия. И я думаю, что это именно оно. Хочется мира, людей жалко, которые там живут, на Донбассе, в Горловке. Уже видите, что происходит, они никому не надо, кроме самих себя. Очень отрицательно, только мир. Чи потрібно вводити воєнний стан? Думаю, що не потрібно. То вже давно було потрібно, якщо чесно. Тому що гроші заробляються на війні, а не війна йде. Треба або заробляти, або воювати. Ой, чесно, я на це питання відповіді вам не дам. Не думаю, що потрібно, але не знаю, не скажу вам точної відповіді. Воєнне положення, смотря що за цим повлече за собою, як буде людям краще чи не буде. Понимаєте? Ну, якщо у нас війна вже в Україні по факту йде, то вона йде. А водити його чи не водити – це другий вопрос. Ні, я не вважаю, не потрібно воєнний стан вводити. Тому що ну, така ситуація ще не настільки складна, щоб вводити воєнний, політична мається на увазі ситуація, щоб вводити воєнний стан. Поки що зарано, я думаю. А чому? Ну, сам військовий, але думаю, що зарано. Моя думка про те негативна. Оскільки і так набагато українців виїхало за кордон, а на той, як ведуть воєнний стан, мені здається, вийде ще більше. І в Україні вже стане жити нестерпно. Вже, напевно, пора навести воєнний стан. Тому що, я думаю, що інакшого виходу нема. Бо будуть люди гинути, може буде краще щось. Я би, може, і вводив би воєнний стан. Бо справа в тому, що наші чиновники про цих хлопців нічого не думають. Вмирають сотні хлопців, українців, а вони ніякого рішення не приймають. І можливо, що я би і вів воєнний стан, нехай би трохи їх трошки подумали. Хотілося, щоб не гинули люди, вже, щоб все скінчилося. Якщо то воно потрібно, то я не маю проти нічого. Це буде призведе до того, що будуть некерована ситуація. Введення певних обмежень різко отак призведе до того, що будуть соціальні бунти, і це приведе до хаосу. Що я вважаю, що недоцільно його буде. Якщо буде введено недоцільний стан, це приведе до колапсу і розвалу країни. Введення воєнного стану зараз на часі на території Луганської, Донецької області.
щоб назвати все своїми іменами. Насчет возможности введения военного положения. Теоретически, да, это возможно. Если власть примет такое решение, его введут, и оно будет. Это даже не обсуждается. То есть я считаю ваш вопрос некорректным. Я переживаю, но вважаю, що якщо вже його не ввели тоді, то зараз сенс його вводити.